7 листопада для України – двічі пам'ятний день. Цього дня за новим стилем, а за старим це було 25 жовтня, сталося збройне захоплення влади в Росії більшовиками – жовтнева революція. А 7 листопада за старим стилем, у 17-му за календарем це було 20 число. У відповідь на цей переворот в Україні Центральна Рада ухвалила третій універсал, який проголошував Українську Народну Республіку. Дивно поєдналися дві дати. За старим стилем це ось якраз проголошення третього універсалу, за новим стилем це річниця більшовицького перевороту. Так що дві такі епохальні події для України, одна з позитивна, інша негативна. Тож про цей двічі пам'ятний день історики розповідають під час просвітницьких заходів, насамперед для молоді. Одна з таких зустрічей із живим спілкуванням та переглядом документального фільму відбулася в Чернігівському історичному музеї. Я вивчав цю тему раніше, але дізнався багато чого нового з розповіді доповідача. І так мені була дуже цікава дана доповідь. Третій універсал, між іншим, проголошував незалежний суд. Натомість розв'язана взимку 17-18 років проти України війна принесла терор без суду і слідства. От один із експонатів Чернігівського історичного музею – постанова про розстріл влітку 1919 року заручників, мирних громадян Чернігова. Чрезвичайна комісія постановила розстріляти їх не за якусь провину, а, цитуємо, «в порядки красного терора». І ще, щоб продовжити порівняння. У третьому універсалі в листопаді 17-го року не тільки проголошувалася Українська Народна Республіка. Наступними пунктами цього документу були вперше в Україні введені 8-годинний робочий день, державний контроль над виробництвом, автономія для національних меншин, зрештою припинення участі у війні. Отже, ці норми зовсім не були винайдені і принесені більшовиками, як вони це згодом трактували. Над усім цим Україна працювала самостійно. І ці традиції державотворення пов'язані з листопадовими пам'ятними датами.